Ріші Сунак – дуже хороша та відповідальна людина. Сполучене Королівство нарешті в надійних руках. У цьому впевнені індійські родичі нового прем'єр-міністра Великої Британії. Родина по лінії матері голови британського уряду живе у штаті Пенджаб. Усі неймовірно пишаються своїм ріші, діляться сімейними світлинами та пакують речі в Британію. Ви поїдете в Англію? А вже ж, і діти мої вже їздять. Індія – колишня колонія Сполученого Королівства. Гордість за свого, що став на чолі імперії, виплескується буквально з кожного чайника. Ріші Сунак – перший син мігрантів, який зумів дослужитися до головного кабінету на Даунінг-стріт 10. Ми радіємо аж до неба, адже він один із нас. А ще цікавіше, що Ріші Сунак став прем'єр-міністром на свято Дівалі. А це надзвичайно сприятливий день, тож ми всі дуже схвильовані та раді за нього. Батьки нового голови уряду, пенджабці, переїхали в Британію зі Східної Африки. Ріші народився у Саутгемптоні, здобув престижну освіту і побудував блискавичну кар'єру в сфері фінансів, а згодом і в політиці. Сповідує індуїзм, ходить до храму. Тож одне з найбільших індуїстських свят – фестиваль вогню Дівалі, що символізує перемогу світла над темрявою. Цього року відзначили і на Даунінг-стріт. Це історична подія. Його обрали депутатом Палати громад лише 7 років тому, що саме по собі унікально. А тоді він став міністром фінансів. А ще незвично для консервативної партії обрати собі не білого лідера. Це показує, яких суттєвих змін зазнало Сполучене Королівство. Змінити Сполучене Королівство тепер має намір і сам Сунак. Насамперед поліпшити економічне становище країни. Моя позиція чітка. Коли в країні настають тяжкі часи, я завжди захищатиму найбільш вразливих. Це цінність нашої партії. Ми вчинили так у пандемію ковіду і зробимо це ще раз. У новому уряді Ріші Сунака ключові посади лишилися без змін. Так і далі на своєму місці працюватиме Джеремі Гант, міністр фінансів. Це він узявся рятувати державну скарбницю після провальної політики попереднього очільниці уряду Лі Страс. Російське непростиме вторгнення в Україну призвело до підняття цін на їжу та енергоносії. Ми не можемо контролювати те, що відбувається з рештою світу. Але якщо задля економічної стабільності уряд муситиме змінити курс, ми так і зробимо. На своєму місці залишився міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі, який неодноразово заявляв про непохитну підтримку України з боку Великої Британії у війні, яку розв'язала Росія. Продовжить роботу в уряді і міністр оборони Бен Волес, який обіцяє ще більше допомоги у боротьбі з агресором. Ірина Іванова, Юрій Романюк. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер» для «Єдиних новин».